під'їзді будинку музею імені Реріха, що за адресою Великарноуцька, 47 в Одесі, реставрують стелю та картину художника Гольдштейна. Вони були пошкоджені під час опадів у 2020 році. Ремонтно-реставраційні роботи виконують 18 людей. Подробиці розповість Олександра Пономаренко. Такий вигляд має стеля під'їзду, що у будинку музею імені Реріха. Тут висіла картина художника Лейбе Гольдштейна, яку наразі реставрують. Майстри відновлюють втрачені 30 сантиметрів полотна. Вони були знищені через потрапляння опадів та падіння шматка стелі у 2020 році. Реставрацією займаються 18 майстрів близько півроку. Керівник проєкту відновлення картини Олександр Левицький розповів, які роботи виконують. Тут ми реставрируємо падугу «Небо зі зірками». Ми укріпляємо цю падугу для того, чтобы она надежно продержалась еще, надеюсь, сотни лет. Здесь мы расчищаем от 6 слоев краски небо со звездами, открываем. Культурная реставрация происходит в отдельной мастерской. Олександр Левицький каже, художнє полотно Гольдштейна єдине в Україні, що розміщене на стелі та має розмір більше 4 метрів у довжину. Вона була в дуже печальному, дуже плохому стані, тому що на реверсі картини була спинка картини. Там була плесень, множество загрязнений, множество потерь і на фронтальній частині картини. І от ці потери були встановлені вже благодаря нашій фотографії 10-літньої давності. Зараз я займаюся розчисткою пізніших нашарувань до авторської білки синього кольору. Над відновленням стелі та малюнків зірок працює реставраторка Ольга Кармазіна. Дівчина розповідає, аби картина не пошкодилася вдруге, балки покрівлі змінили. Наразі працюють над тим, аби залатати дірку. Щодо картини, перш за все, ми маємо підготувати якісну дуже основу під місце, на яке вона назад кріпиться, на якому вона була. Ми маємо завершити всі ремонтні роботи зі стелею, а далі ми вже зможемо її назад приклеїти, тому що вона була приклеєна на клей, а потім прибита цвяхами. Картина буде виглядати так, як вона виглядала 120 років назад. За словами Олександра Левицького, повернути картину на попереднє місце планують навесні 2022 року. Загалом для проєкту необхідно було 15 тисяч євро. Наразі для завершення залишилося зібрати 120 тисяч гривень. Олександра Пономаренко, Владислава Гарбар. Новини на Суспільному. Одеса.